Дорогі одесити та гості Одеси, перші травневі дні – це традиційно свята тепла, свята посмішок, гарного настрою та веселих кампаній. Щороку наша перлина, наша красуня Одеса приймає чимало гостей з різних регіонів. Але не завжди ці дні були такими радісними. Всі ми пам'ятаємо трагічні події 2014 року. Тоді загинули люди. Люди різних поглядів, але всі вони були нашими співвітчизниками. Рана ще не загоїлась. Не всі злочинці покарані. Але і на сьогодні є люди, які хочуть перетворити цю трагедію на чергове телевізійне шоу. Звертаюсь до вас. Уникайте провокацій. Я, як голова Одеської обласної державної адміністрації, зроблю все, щоб ці дні були безпечними та спокійними. Сил у нас вистачає. Усі правоохоронні органи переведені на посилений режим роботи. Ми здатні забезпечити мир та спокій в нашому місті. Щасти усім вам!